Недаремно кажуть, терпіння і труд усе перетруть. Зірковий шлях, безумовно, тернистий. Проте Іван Наві впевнено крокує до своєї мрії. Рік назад співак і подумати не міг, що незабаром його хіти займатимуть топові позиції на усіх музичних телеканалах та радіостанціях країни, а відшанувальниць просто не буде відбою. Днями в одному із кращих нічних клубів Львова «Делюкс» артист дав свій перший повноцінний сольний концерт, на який так давно чекали його прихильники. І якщо вам цікаво знати, як у нього все починалося та що вийшло у результаті, тоді дивіться наш сюжет. Адже наша Каріна про усе розповість буквально за мить. Іван Серкевич, більш відомий як Іван Наві, на небоскелі українського шоу-бізнесу з'явився відносно недавно. Проте вже встиг завоювати серця тисяч шанувальниць по всій країні. Появу цього артиста цілком можна назвати блискавичною, адже на самому початку кар'єри на музичній премії «Юна-2017» хлопцю вдалося виступити в якості номінанта у категорії «Відкриття року». А все завдяки тому, що артист дає імпульси для створення нових хвиль в українській танцювальній музиці, що дозволяє йому яскраво вирізнятися з-поміж інших поп-зірок нашої естради. Впродовж цілого року хлопця щоденно мучили запитаннями, коли ж він нарешті проведе свій сольний концерт. І нарешті це сталося. Виступ Івана Наві відбувся символічно у місці, де все починалося. Одному із кращих нічних клубів Львова «Делюкс». Такі молоді. Просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді. Буквально рік тому я мав такий міні-сольник, грубо кажучи, і в старій традиції я вирішив так само тобі, що власники «Делюксу» – це мої хороші товариші. Ми вирішили не зраджувати традиціям і зробити тут. Я люблю, знаєте, таку домашню обстановку. В «Делюксі» вона існує, в «Делюксі» – це компактність, знаєте, затишність, це мені дуже імпонує. І ті люди, які сьогодні прийшли і уважили, скажімо так, мою творчість, мене, насправді, я був шокований. Я був шокований, що стільки прекрасних дівчат сьогодні прийшли на мій концерт. І я просто в шоці, я в приємному шоці. Ти сьогодні кропив своїх фанатів і водою, і взуття знімав. Що це за такі жести? А чому ти це робив? Знаєте, мені хтось говорить, що я трошки себе якось придуркувати на сцені поводжу. Там мої ті шаманські танці якісь незрозумілі, там зняв взуття чи там водою. Це якось не вимушено це все виходить. Те, що я відчуваю, те, що йде зсередини, це я і видаю. Людям це подобається. Це мені приємно. Окрім вже добре знаних композицій, на своєму сольнику співак запрезентував декілька нових пісень. Зокрема, дуетний трек під назвою «Хімія», який артист записав разом із українською співачкою Марією Яремчук. А яку інтригу створювали довкола цієї хімії, до кінця ніхто так і не міг зрозуміти, що ж це за така довговолоса красуня співатиме разом з Іваном. Але наша Каріна, пишучи інтерв'ю з Марією, ледь не розсекретила весь задум цих двох інтригантів. Чи не плануються якісь записи, не знаю, пісень, кліпів в дуеті? Це ж неможливо спланувати, так само, як і неможливо спланувати зустріч з хорошою людиною чи поганою людиною. Це процес, треба, звісно, щоб помріяти, задати собі таку планку, а потім зустрічаються люди. Ну, я надію, що Бог мені прийшле якогось класного артиста, щоб у нас був фіт або дует. Я не проти. Наприклад, Іван Наві. Такий непоганий. Ні, ну класний. Молодий, український, прогресивний, все буде круто. Ми з нею познайомилися на «Міс Львів»,
почали активно спілкуватися, тим більше ми співпрацюємо разом з нею в одній піар-агенції Secret Service. І активно зав'язалася наша розмова, і я їй запропонував. Він знав, вона погодиться, не погодиться. Вона погодилась, так що й погодилася зняти в моєму кліпі. Довго-довго думав? Ні, не довго. І це дуже приємно, що вона відразу погодилася. Я їй дав цей кусочок. Дурманів, феромони, ми стикаємось орбітами, виглядаємо у хмари, на хмарах, не буду на радарах. Коли ти поруч, мені важко говорити, пропав, я пропав і ти. Коли мене його зачитали, я був шокований, що Марічка так вміє круто читати і, знаєте, всі її там зараз порівнюють з Ріаною. Щось є, вона така, знаєте, українська Ріана. Словом, як бачите, ми були за крок до розгадки. Іван Наві дотримується свого творчого курсу і продовжує поповнювати музичний простір українською танцювальною музикою. Загалом співпраця вийшла досить таки вдала. Принаймні, судячи з кількості лайків та переглядів кліпу на офіційній ютуб-сторінці співака. І ніби все так гарно, слава, популярність, натовп прихильниць, але чи знали б ми про Івана Наві, якби не ця людина? Не знаю, можливо і ні. Тяжке знайомство було, ми познайомилися з ним після «Голосу України». Він каже, давайте якось будемо працювати. Я послухав те, що він робить, сказав, що не будемо. Що це я відстойно, типу, що це я взагалі не сучасно, це нікому не треба, я не хочу в це встрявати і так далі. А потім з'явилася пісня, яка зараз майже невідома, і він не переконав, що можна працювати. Пісню не зрозумів ніхто, особливо серед столичних медійників. І потім з'явилися такі мелодії, які я просто як павук взяв і вирвав в авторів і сказав, що ця пісня має бути наша. За словами самого ж продюсера, він не є першою людиною, яка розгледіла талант майбутнього артиста. Велику роль у творенні Івана Наві як співака відіграв Андрій Кузьма, який свого часу на шоу «Співай як зірка» був тренером ще тоді нікому невідомого Івана Сяркевича. Андрій мені одного прекрасного дня написав імейл і каже, слухай, є один хлоп, перепрошую, чувак, от який... От здатний зробити багато, але його змушують співати всякі дурниці. І я думаю, що йому треба записати на флешку трендовий музон, і от він піде, попливе. От він зробить те, що треба Україні. І виявляєте собі, що Андрій загинув, і я не знав, хто ця людина взагалі. При тому, що Івана знав до того дуже добре. І потім вийшло ефір по смерті Андрія, шоу «Співай як зірка» на одному з телеканалів України. Я побачив, що там Андрій був його тренер, і що Андрій говорив саме про нього. І я зрозумів, що Андрій завжди мав чуйку, і треба їй довіритися. А я і мій партнер давно шукали виконавця, який може зробити для України класну українську, сучасну україномовну трендову музику. І ми не помилилися. Якщо порівняти тенденцію розвитку творчої кар'єри співака, порівнюючи із минулим роком, то ріст тут явно очевидний. Минулого року прийшла одна кількість людей, тобто через рік ми бачимо, в принципі, якийсь приріст, якась є динаміка. І це дуже сильно радує, тому що сьогодні було людей, напевно, в два рази більше, ніж минулого року. Тобто минулий рік відбувся перший сольний концерт Івана у нас в закладі, і зараз ми вже по добрій традиції попробували зробити. Тут також його другий сольний концерт, і ну, вийшло на ура, я думаю. Сьогодні дуже багато людей, ну і ми всі дуже задоволені, все дуже гарно все вийшло. Наприкінці нашої розмови співак пообіцяв, що на наступний рік ми не впізнаємо Івана Наві. Словом, знову заінтригував. Як то кажуть, для того, аби дівчина залишилася цікавою, вона повинна завжди мати якусь таємницю, котру хочеться розгадати. Та судячи зі всього, цей вислів не лише дівчат стосується, але й цього співака також. Напевне, це у нього така фішка – завжди тримати козир в рукаві. Ну, що тут скажеш? Хороша тактика. Сподіваємось, що зовсім скоро ми про
все неодмінно дізнаємося. Каріна Бойчук, Оля Турянська, Дмитро Кривенко, Львів Арт.